кінець жовтня, чудовий день, щоб не сидіти в машині, а піти кудись прогулятись. Тому я залишаю свого залізного коня на стоянці, на заправці. Припаркувався на Орлені, сьогодні неділя, вихідний, розвантаження не працює, завтра тільки буде працювати, тому не хочеться мені цілий день проводити в машині. Я вирішив покататись на велику. Зараз підемо, тут рядышком є торговий центр, біля нього є парковка велосипедів. Покажу вам, як брати велосипед на прокат. Тут, в цьому місці, де я зараз знаходжусь, такі умови гарні. Велик на прокат можна взяти на одну годину безкоштовно, абсолютно. Береш велик на одну годину, катаєшся, паркуєш його, потім береш наступний, і таким чином ти можеш взагалі безкоштовно кататись на велику. Чим я зараз і займусь? Зараз візьмемо велик і поїдемо десь. Якісь чудові місця подивимося. Покажу вам зараз, як брати велик на прокат. Підійшов до... Машини їздять. Може, мене погано буде чутно. Підійшов до пішохідного переходу. Такі тут, дивіться. Такі штуки нажимаєш, воно спрацьовує, чекаєш, загорається зелене світло і пішов нам іти туди, от, до того торгового центру. Зараз підійдемо, вам все покажу. Друзі, дивіться, паркінг біля торгового центру. Неділя, машин нема взагалі. Там ще щось стоїть, не знаю, там можливо там щось відкрито, а взагалі паркінг пустий. Торговий центр закритий. Нічого не працює, навіть проблема, я вам скажу, в неділю в Польщі купити їжу. А ми йдемо ось до великів. Зараз подивимося, які там з них більш-менш в гарному стані і візьмемо. Отакі ось до великі. Взагалі роззомкнутим замком. Такі, як перевірити? Підняв, покрутив, їде, не їде. В общем, зараз подивимося. Такий може бути. Це взагалі зі спущеним колесом. Значить, що ми робимо? Дивіться. Беремо. Додаток встановив я, Next Bike називається. Відкриваємо цей додаток, я туди чисто символічно закинув 100 гривень, що було. Нажимаємо кнопочку «Орендувати велосипед». Скануємо QR-код, перевіряємо номер, що правильно був. Нажимаємо «Підтвердити». І воно пише зразу номер замка, який... яким потім можна десь пристегнути цей велосипед. І все, година у нас є часу, так виймаємо його і поїхав. Все, отак все просто робиться. Зараз підрегулюю собі сидушку і погнали. Все, друзі, я на велику. Їду зараз десь. Покатаємося, знаю, тут гарні місця є. Зараз до озера з'їздимо. Бачу, що там як. В общем, отак от. Взяв велик і безкоштовно поїхав. Все, погнали, не будемо втрачати часу. Там, до речі, біля озера є ще одна парковка з такими велосипедами. І можна це поставити, взяти інший і поїхати на іншому. Все, стартуємо далі. Ця фішка з великами, друзі, я вам скажу, це така державна програма, тому що це комунальне. У них таке підприємство, яке займається цими велосипедами. Для таких соціально незахищених верств населення. Щоб
Дубліна. Якщо треба кудись доїхати, нема велика. Прийшов, взяв собі і поїхав. Їдуть такими місцями. Гарні будинки. Заможні люди. В общем, у поляків все добре. Неділю вони віддихають. Гуляють з песиками. Да. Таке. Щасливі люди. Дивіться, який будиночок гарний. Ще куча всяких велосипедних доріжок, де ти їдеш і відчуваєш себе повноцінним учасником дорожнього руху. Виступають тобі водії. А ми їдемо до озера. Все, виїхав я з цього гарного місця. Далі у нас. Ой, який песик гарний, дивіться. Далі нам прямо по дорозі і повертаємо направо озеро. Будується дуже багато будинків, продають квартири. Все, їдемо далі, друзі. Гарний будиночок, правда? Це такий у них райончик. Приватний сектор тут. Хороші будинки. Більш-менш нові всі. Всі їздять на великах пішком, майже ніхто не ходить. Дуже рідко я бачив, щоб люди ходили пішки. Ну. Сьогодні ще неділя, якось якесь движення прям. Зазвичай такого немає. Сьогодні прям всі на відпочинок їдуть до озера милуватись природою осінньою. І таке, в общем. Каченята грибуться в річці. Їсти собі шукають. Озеро. Чудові краєвиди, зараз по кругу об'їдемо його, покатаємося по лісу. Такі чудові види. Природа взагалі дуже схожа на Житомирщину, Полісся. Така хвойні дерева ростуть. Дуже круто. Воздух дуже чистий. Приємно дихати. Їдемо в ліс. Чудове повітря, такий свіжий воздух. Приємно їхати. Тільки осінь-осінь пахне ще. Десь заїдемо на ту сторону. Посидимо на лавочці. Помилуємося краєвидами.
Зняв кофту, бо дуже жарко. Кінець жовтня, 30 число, але на вулиці дуже тепло. Така хороша осіння погода. Бабине літо. Їдемо міняти велик. Я думаю, що хвилин 45, я вже катаюсь на ньому. Зараз заїдемо, поміняємо, візьмемо інший і поїдемо далі. Приїхав я, друзі, до наступного пункту прокату велосипедів. Зараз подивимося мою останню поїздку. Ось вона. Прокатав я 58 хвилин 14 секунд. І плата склала 0 гривень. От так. Почав біля галерії, закінчив на п'ясках. Зараз посижу, віддихну трошечки. І... знову візьму велик і поїдемо десь в центр. А в центрі вже припаркуємо цей велосипед і я думаю, що я ще хочу покататись на електросамокаті. Ось такі плани. Відпочив я на лавочці, друзі, взяв другий велик і на ньому відправляємося в центр. Що? Їдемо ось по таким велосипедним доріжкам, зроблені розділений тротуар на велосипедну зону і пішохідну. Що нам прямо і будемо в центрі міста. Здаємо велосипед, друзі. Оп, защелкнулось. Перевіряємо, чи защелкнулось. Тут, до речі, така релакс-зона. Тече водичка, лавочки. Люди сидять, віддихають. Нам треба самокат. Поїдемо на самокаті до машини. Зараз достану телефон. Достану телефон, побачу, що там мене катали на велику. І візьмемо на прокат самокат, покажу вам, як це робиться. Значить, дивимося. Next bike.
що ми там накатали. Остання поїздка. 24 хвилини, плата 0 гривень. Подобалось. Значить, беремо на прокат самокат. Що нам треба? Нам треба для цього додаток болт. Відкриваємо. Скануємо QR-код. 38% на 17 км заряду. Нам вистачить. Починаємо поїздку. Все. Їдемо до машини. До машини, я не знаю, кілометрів може 5-7 звідси, від центру. Зараз кидемось трошки по центру і по кругу об'їдемо цей парк, чудове місце. І погнали! Друзі, на самокаті їхати круто. Це не педалі крутить. Але одною рукою дуже незручно управлятись з ним. Можна так впасти. Тому їдемо і тримаємося двома руками. Приїхав я, друзі, здав самокат, в общем, тут останній пункт, де можна його здати, бо якраз на карті відображає, де можна залишати. Не всюди можна залишати, є такі місця, де не можна, все червоним виділено, це зона, де не можна залишати самокат. Поставив, здав, завершив поїздку і все. Отакі справи, друзі. Чудово провів день. Ну, день ще не закінчився, але все одно. І йду до машини. Машина моя вон до стоїть. Синій дав, червоний тент на заправці. На заправці прям аншлаг якийсь. Я декілька разів тут паркувався на цій заправці. Ну, 3-4 машини, 5, а це ну просто забито, нема де стати. В общем, що хочеться сказати, дуже зручне місце для парковки. По-перше, величезний торговий центр, де можна купити все, що завгодно. Рядом Бідрьонка є. В общем, дуже зручно. Поставив машину пішки, 2 хвилини, ти в магазині. Там якісь речі, кросівки тут покупав в цьому торговому центрі. Дуже зручно, дуже чудово. Треба велосипед, взяв велосипед, поїхав в центр. Є що подивитись. Таке. Координати цієї парковки скину в описі під відео, чи тут десь прикріплю. Хай будуть, може комусь згодиться. Місце дуже зручне. Якщо будете тут десь проїжджати рядом, залишайтесь. До речі, парковка на Орлені безкоштовна. Я нічого не платив. Єдиний момент, там душ платний, 10 злотих стоїть. Тому, якщо є бажання прийняти душ чи сходити в душик, то за 10 злотих ви ще сходите в душик. Такий буде чудовий закат, я думаю. Дивіться, яка краса.
Так, а ми йдемо на зелене світло, йдемо до машини. Зараз у нас буде вечір монтажу відео. Мені ще там Лена просила скинути фотки, як ми відпочивали в Буковелі, відео. Зараз будемо нічим займатись, поскидаю її все. Все, друзі, отакий день. Всім, кому подобалось це відео, ставте закусенець доверху. Пишіть коментарі. Всім успіхів. Бувайте здорові!